В Ізмаїльській картинній галереї відкрилася традиційна весняна виставка робіт живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва «Благовіст». Це частина довгострокового проєкту знайомства глядачів із творчістю сучасних художників українського Придунав'я. Виставка наша з ізмаїльських художників присвячена Благовісту, святому і святих праздників. І що найцікавіше, що к цьому празднику настільки тщательно готувалися художники, коли прибули роботи, и мы стали делать экспозицию, то я должна вам сказать, просто, знаете, вот светло на душе, как будто солнце согрет зал. В каждой работе столько любви, столько души и к цветам, и к природе, и к людям, и вообще к этому празднику святому. Понимаете, мы вообще даже, честно говоря, не ожидали такой потрясающей, светлой, солнечной выставки. В експозиції представлено 48 робіт живопису і графіки, 62 предмети декоративно-прикладного мистецтва, 27 майстрів з Рені, Ізмаїлу і Кілії. Серед них Іван Шишман, Володимир Дудник, Олена Андрієва-Сичова і багато інших. Ну, хочу всіх нас поздравити з такої прекрасної виставки. Весенні, поздравити всіх колег своїх художників. Поздравить наших измельчан, посетителей весной с такой прекрасной выставкой. Благовест. Ну, всем хорошего настроения, мира, добра и любви. Кожна робота показує нерозривний зв'язок весни з відродженням природи і головними християнськими святами – Благовіщенням і Великоднем, налаштовує на стан неповторного душевного підйому. Боже мой! Сколько души вложено в эти картины. Как это здорово, что существуют люди, которые дарят просто счастье людям, счастье и радость. И сегодня такой день прекрасный. Я просто с удовольствием зашла сюда, в эту картинную галерею, с удовольствием зашла и думаю, как хорошо. Символом виставки можна назвати роботу «Благовіст» Віктора Коренька, викладача Одеської державної академії будівництва та архітектури. Автор приділив увагу образу ангела, який приніс благу звістку – жестом руки і ніжною квіткою лілії. Крім живопису і графіки, звертають на себе увагу предмети декоративно-прикладної творчості, майстрів студії «Талант», м'які іграшки, магніти з полімерної глини з символікою міста, прикраси з бісеру, декупаж і багато іншого. Всі твори художників і майстрів нашого краю різні за мотивами, настроєм і технікою виконання. Об'єднує їх жага до життя та захоплення красою природи українського Придунав'я. Ця виставка працюватиме протягом місяця. У ізмаїльчан є чудова можливість познайомитися з роботами, що наповнені любов'ю до Бога і до чудового весняного свята. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.